Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею. Деталі в описі до відео, а ми розпочинаємо. Уранці 19 лютого, починаючи з першого світанку, повітряні сили Збройних сил України здійснили успішну операцію, знищивши винищувач Су 35С. Цю інформацію оприлюднили головний командувач Збройних сил України, пряма мова Олещука, ще мінус два літаки окупанта. Це наша земля і наше небо. Усім дякую за бойову роботу, Олександр Сирський та командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук у соцмережах. Сирський зазначив сьогодні ранок став датою, коли повітряні сили Збройних сил України впоралися з двома російськими літаками, які атакували наші військові позиції за допомогою керованих авіабомб. Одна знищена машина, винищувач бомбардувальник Су, 34 і друга винищувач Су 35С. Деталі цього події, за словами командувача повітряних сил, стосуються східного напрямку. З свого боку, Олещук прокоментував ще два літаки окупанта зірвані з неба. Це наша земля і наше небо. Всім вдячний за військову відвагу. Далі лише перемога.